Скільки документів мені доводиться підписувати кожного дня, будучи на посаді виконуючого обов'язку сільського голови? Олег Хом'як – секретар Мурованської ради. Більше місяця він виконує роботу і голови Мурованської громади. Надзвичайно важко поєднувати ці дві посади, бо вони є зовсім інші по своїй специфіці. Тут документи, а тут робота, тобто виїзна, робота з людьми і робота на об'єктах. Добавилось багато роботи. Посада голови сільської ради, вона не має терміну. Якщо ти зранку, наприклад, встав в годині 6, ти працюєш весь день, в тебе може бути дзвінок 7-8 годині ранку, так само в тебе може бути дзвінок в 9 вечора. Невнормований робочий графік. Частину обов'язків голови громади йому допомагають виконувати колеги. Це є підписання певних документів, які стосуються там довідок реєстрації, де виконував голова безпосередньо цей підпис, але після його смерті виконує секретар ради, ну і право підпису також є в мене. Більше роботи безпосередньо спілкування з людьми. Ми працюємо на благо нашої громади. Трошечки стало важче, тому що очільник відіграє велику роль як в громаді, так і в апараті. Чи додавались обов'язки? Ну, навантаження трошки збільшилося, тому що виникають такі питання, які потрібно разом сідати, вирішувати для того, щоб був позитивний результат. Мурованська громада складається із 5 сіл, в яких живуть майже 10 тисяч людей. Мурованська територіальна виборча комісія призначила повторні вибори у громаді. Відсьогодні починають реєструвати кандидатів на посаду голови громади. Подати документи можна до 24 грудня. В минулі вибори був лише один кандидат на посаду голови Мурованської ОДГ – це Зиновій Володимирович Петрух. Він, звичайно, прийшов, але так склалися обставини, що передчасно помер, та тому ми повинні тепер провести перед позастрокові вибори. Повторні вибори голови Мурованської громади відбудуться 24 січня наступного року. Ірина Ферен, Ірина Бучинська. Новини на Суспільному. Львівщина.